Це елемент ворожого снаряду зі смерчу. І тут зображені основні виходи роти в різних місцях зони АТО. Основні дати важливі, власне, для самих бійців, які приймали участь в цих походах. Перший листок. Це, власне, 1 вересня 2014 року. Це перший виїзд роти в зону АТО. Наступний елемент – це 5 вересня 2014 року. Рота потрапила в засідку. Загинуло дуже багато бійців, тому він змальований, як, можна сказати, траурна дошка. Дошка пам'яті. Тобто список всіх загиблих, і це загибли лише роти. Тобто доволі велика кількість загинула, і хотілося змалювати, якраз зафіксувати назавжди їхні імена. Оскільки це люди, які, власне, загинули героями за мир і спокій. Я родом із Сумської області. Малювати так ніде не навчався. І ніяких професійних там училищ або вищих навчальних закладів художніх не закінчував. Я просто, мені було цікаво, і я вчився малювати вдома самостійно. І, власне, те, що ви зараз бачите, це те, що я зміг досягнути самостійно. Це акрилові фарби, вони доволі такі невибагливі до поверхні. Ну, основна важкість заключалась в тому, що самі умови. Тобто знайти таке місце, щоб можна було ефективно і швидко працювати, дуже важко. Ми все-таки вирішили, що даний елемент залишиться як, власне, мій подарунок військовій частині і як кусок історії про всі ті події, які відбувалися раніше. Скоріше за все, що він залишиться при військовій частині у музеї.